Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про спорт у часи світової пандемії. З нами чемпіонка світу зі стрибків Ярослава Магучих. Ярослава Магучих – чемпіонка світу та Європи зі стрибків у висоту. Заслужений майстер спорту України. Встановила декілька світових рекордів. Призерка діамантових ігор у Катарі. Готується взяти участь у чемпіонаті світу з легкої атлетики у Китаї та Олімпійських іграх 2021 у Токіо. Хобі – малювання картин. Ярославе, радий вітати вас у нашій студії. Власне, я починаю поговорити не про якийсь там коронавірус, про пандемію, а про щось добре, про вас, зокрема. От чому саме спорт? Що нас штовхнуло? Як ви цей вибір зробили? Вітаю. У дитинстві я була дуже активною дитиною. І моя сестра, вона тоді навчалася і писала диплом. І я їй заважала, скажімо так, і вона вирішила: так, тобі треба йти кудись на якісь секції активні. І вона взяла мене на легку атлетику, і я почала займатися. Мені було 7 років. Так, 7 років мені було. І якось так вийшло, що у 2014-му я вже зрозуміла, що це ж все ж таки професійний спорт. Я хочу займатися, я хочу стрибати і показувати гарні результати на міжнародній арені. А чи сумнівались ви колись у своєму виборі? От ви сказали, що вас сестра повела на легку атлетику, да? От вам сподобалось з самого початку ця вся справа? Чи? Ні. Звичайно, ні. Тоді я ще ходила на малювання і ходила на легку атлетику, але потім я ще вирішила стати співачкою і пішла до музикальної школи, і це було трохи дивно, тому що в мене нема голосу. Але співати я люблю, як у відомому радянському ще фільмі. Так, але да? Співати я люблю. І я займалася, і в мене тоді був актив більш на співочу кар'єру. Я хотіла стати співачкою, я буду виступати на сцені, все. І якось за легку атлетику трішки так подзабула, а потім така повернулася на легку атлетику, почала і зрозуміла: та навіщо мені те співання, я буду займатися легкою атлетикою. Так, а що за спів? Ну, на сцену ви не пішли, ви на іншій зараз сцені, да? Але співати любите досі? Тобто, як це відбувається? В компанії друзів? Ні. Самі там у душі, я не знаю, як це? Сама у ванній кімнаті співаю пісні. Іноді мені здається, що я добре їх співаю. Не знаю, як це виглядає. Але якось мене хлопець засняв на телефон, і в мене кіт там. І був приспів, я почала співати разом з виконавицею. І мій кіт вбіг в іншу кімнату. І мені ж показують це відео, я така: навіщо ти це зробив? Я там думала, що я гарно співаю, а тут послухала, така, ну все. Да, от стосовно легкої атлетики, я ще хотів уточнити, співи – це одна історія, але я мав на увазі в тому числі якийсь інший вид спорту. Можливо, ви хотіли, я не знаю, на активний, на якийсь футбол там чи кудись ще піти. Ні, на футбол не хотіла, але я пробувала у танцях себе трішки, але це було 1-2 заняття, і мені це не сподобалося. І потім ще було карате, тому що у мене сестра теж срібна призерка чемпіонату Європи серед карате, в неї коричневий пояс, і мене теж тато хотів, щоб я займалася карате більше, ніж легкою атлетикою. Але я теж пішла туди, може, проходила тиждень, може, два, і потім я прийшла і сказала: тато, я на карате ходити не буду, все. Так, да, і, власне, але я так розумію, захистити себе, в тому числі, на вулиці можна. Тобто до вас краще так не підходити. Ноги сильні, тому можу. Так. Да. А от я, до речі, хотів спитати. От, ну, наприклад, у вас є відповідна фізична підготовка, okay. Да? От, чи доводиться її проявляти в якихось, я не знаю, там, незручних життєвих ситуаціях? Чи спорт має залишатися, власне, у залі, а життя – це є життя? От як? Ну, спорт – це є спорт, життя – це є життя, але у дитинстві, у підлітковому віці
Можна було догнати маршрутку. Але насамперед спорт, напевно, навчає дружелюбності, тому що всі в одному всі спілкуємося з різними країнами, тому ти така. Мені це дало таке, що я можу спілкуватися з іншими людьми і знаходити себе, може, в чому в спілкуванні з інтересами іншими, тому це дуже круто. І спорт проявляє характер по життю, він такий войовничий. А яке ставлення до інших там видів спорту? Я не знаю, до тих хоч шахів ми знаходимося в відповідній студії. До футболу, яким захоплюється дуже багато людей. От є якісь такі види спорту, якими ви не займаєтесь, але, скажімо, є вболівальницею чи ні? Чи ви фанат тільки легкої атлетики? Я фанат легкої атлетики, але я часто дивлюсь Фейсбук, де вітають наших чемпіонів, які на чемпіонатах Європи або навіть України позаймали місця. І мені дуже приємно, що спортом цікавляться інші люди. І іноді я дивлюся, звичайно, цікавлюся іншими. І спорт у нас є, іноді вмикаю. Але там не завжди і навіть зараз змагань немає і нічого дивитися. Але намагаюся підтримувати інші види спорту. Це плавання ще у нас дуже сильне. Тому так. А от ви пам'ятаєте свої такі перші професійні змагання? От як це було? Да? Тобто вас привела сестра, у вас, я так розумію, хоча от співи, ми вже поговорили про це, да, але напевне ж, ну, щось вдавалося з самого початку. Да? Тобто, як вас тренер сказав, давай поїдь там в Київ, там я не знаю, чи щось? Це були різні види легкої атлетики, це були стрибки в довжину, стрибки в висоту, і у дитинстві ще є біг на 30 метрів, ну, це більше на чемпіонатах міста або області. І ось я змагалася на чемпіонатах області, міста, все робила. Але потім вже, коли я підросла, і років у 13, навірно, 14, я на чемпіонати області бігала і бар'єри, і висоту. Залишилось два види, але потім виграла висота, звичайно. І ось я пам'ятаю свій чемпіонат України. Перший, напевно, який я запам'ятаю назавжди, це був 2015-му, так, мені було 14 років. Я приїхала у Вінницю, дуже гарне місце, і там був, я вперше побачила стадіон на 400 метрів. Тому що у нас у Дніпрі стадіон на спортивній школі 200 метрів, а тут я приїхала, такий великий стадіон, так багато людей. І я тоді була шоста, здається, у стрибках у висоту, але я була дуже рада, що я поїхала і почала все ж таки займатися. І далі вже почала стрибати, покращувати свої результати. І вже у 2017-му в мене була перша міжнародна матчева зустріч у Туреччині. І літом я вже виграла чемпіонат світу. Так, Ярослава, от по цифрах давайте пройдемось. Да? От, з чого ви починали? От ви сказали, що зайняли шосте місце. Да, от наскільки угору ви стрибнули? Да? І як зараз? От наскільки зараз можете? Ой, 14 років, це так складно, але напевно це було. Я тоді 165 стрибнула, здається. І потім це я покращувала за 2 роки, покращила свій результат до 192. Ого. Тобто мене з легкістю перестрибнете. Так, 2017 я почала, це була моя перший такий для мене серйозний старт, тому що це був чемпіонат світу серед юнаків, це був великий стадіон з багатьма людьми, глядачами. І це було дуже круто. І, напевно, це мені дало таку більш старт, щоб рушити далі. Тому що і далі в мене були вже наступного року чемпіонат Європи. І потім я вже почала у 2018-му. Перший раз в мене був досвід поїхати на Діамантову лігу у Римі. Була я наймолодша була. Звичайно, я зайняла там останнє місце. Але це був такий досвід для мене, що мене запросили для досвіду. Я так була рада і зараз виступаю там і така думаю, клас! В дитинстві ще можна мріяти про це, тут ти сама вже виступаєш тут. Ви зайняли останнє місце
на тих змаганнях. Так, у 2018-му. Але я намагаюся про це не думати. Да, тобто ви так неревно ставитесь, скажімо, до своїх програшів. Да? Так. Це ви, я так розумію, сприймаєте як певний такий поштовх для подальшої це роботи. Це досвід. Нема, скажімо так, нема гарного результату без поганого. Угу. Да, тобто, ну, є люди, от ви знаєте, до речі, спортсменів, можливо, з тої ж легкої атлетики, які от абсолютно не люблять програвати, і вони опускають руки, взагалі кажуть, ніколи знову, да? І але все одно, чи от ні, так ставляться, як і ви немає. Всі? Я думаю, спортсменів немає, що вони ось програли, і все, я в депресії, але декілька, я думаю, є, коли ти програєш, ти трішки у депресії, скажімо так, але потім ти все одно встаєш, йдеш, і в тебе думки наступного разу треба покращувати свої результати, показати гарні результати і зайняти місце. Угу. Так, Ярослава, ну от ви є чемпіонкою Європи, ви є чемпіонкою світу. От що для вас бути чемпіонкою? Тобто ви зранку прокидаєтесь, думаєте, отак, я чемпіонка, чи як це? Ну, от ваші відчуття безпосередньо. Чи ви залишаєтесь такою самою Ярославою, якою були в школі? Мене коли питають, що змінилося, от коли я виграла, ще виграю, стала срібною призеркою чемпіонату світу. Ну, для мене це обмовка була... по Фрейду, виграєте. Це для мене була просто, для мене це була своєрідна перемога, наймолодша учасниця і наймолодша срібна призерка, і два рекорди світу серед юніорів. І для мене це дійсно перемога. І ось мене спитають, що змінилося після цього, як ви ставитеся? Я говорю, в мене змінилася тільки кількість підписників в Інстаграмі. Це все, що змінилося. Да, от, до речі, про Інстаграм. Зараз всі говорять про соціальні мережі. Яке ваше ставлення? От ви залежні від цих, від Інстаграму, я не знаю, чи від Фейсбуку? Там? Іноді в Інстаграмі залипаю так і телефон, і можу, знаєте, як півдня там лента історії, подивилася історія, опять лента. І так бувають такі дні, але намагаюся трішки рідше туди заходити. Але теж розумію, що треба заходити і постити щось, щоб мене не забували. Але це поки що так з натяжкою виходить. Так, Ярослава, безпосередньо до нашої теми, тобто це коронавірус, про нього всі говорять. Так, да, от, на жаль, ми вже рік у цьому, фактично рік, да, перебуваємо у цьому стані, тільки от зараз починається якась вакцинація, подивимось, коли ця вакцина дойде до України. Як взагалі ця епідемія, ця світова пандемія, якою ми не знали, ну, мабуть, десятки, якщо не сотні років, вплинула на спортсменів, на тих, хто займається спортом? Ну, по-перше, це була відміна Олімпіади Токіо 2020. І це, напевно, найгірше таке, тому що... Ви збиралися їхати? Так, ми збиралися. Коли все це почалось, ми були на зборі в Португалії, якраз ми поїхали у середині березня, і ось ми туди приїхали, і в кінці все це почалось, вже по медіа показували, і що будете відмінити все. І ми до останнього сподівалися, що може щось вирішиться, і Олімпіади все ж таки проведуть, але може пізніше, може восени, може там. Але потім сказали, відмінили, в цьому році не буде, а переносимо, ну, скоріш за все, буде у 2021-му. І всі змагання, в принципі, відмінилися, чемпіонати Європи, чемпіонат світу у нас ще повинен бути у Кенії серед юніорів. Але все відмінили, і ми ще застрягли у Португалії на 2 місяці. Що, реально така історія була? Розкажіть, будь ласка. Так. Це цікаво, просто я, може, не всю стрічку новин завжди читаю, от що це так, було? Так, ми у березні поїхали на тренувальний збір, і у кінці березня ми повинні були повертатися додому. Але коли це все почалося, ми вирішили, ну добре, їдемо додому, вдома завжди легше, тому що своя атмосфера, і нам взяли квитки, все. Ми приїхали до аеропорту, і ми добре, що ми не здали багаж, ми дізнаємося, що наш виліт з Німеччини до Києва відмінили, його не буде. І отак от ми залишилися в Португалії і поїхали аж на початку травня. Угу. Ну, а взагалі, як вам було там добре? Погано все-таки Португалія – це і океан там да, є? Так, звичайно, це було круто, те, що у нас була можливість тренуватися. Дома такої можливості не було, тому що у нас був карантин, всі сиділи дома. І, скажімо так, я була, і ми тоді зраділи, що ми були там, тому що свіже повітря, все, і ми майже не контактували, ну, у нас було 15, може, чоловік, і все.
Так, от, до речі, я хотів запитати, а як вплинув взагалі коронавірус на процес тренування? От, ну, 2 місяці ви були в Португалії, але все ж таки повернулися у травні місяці. Чи можливим це є, скажімо, в Україні? І як взагалі проходять тренування? Сам собою я веду бесіду, чи як да, це? Спорт змінився трішечки. Зазвичай в нас починався сезон у травні якраз, у середині, у кінці травня і продовжувався до осені. Але зараз він у нас почався у серпні-вересні, було там 6 або 7 змагань, і це добре, що він почався. І, звичайно, треба було тримати форму, скажімо так, що в тебе йде підготовка, там ОФП, а потім вже технічна робота, і тобі треба витримати цю підготовку з технічною до змагань піднести, і тому було дуже складно нам, спортсменам, усім, я думаю. Тому, але ми справилися з цим, і зараз все ще йде на покращення. Ми сподіваємося, що буде зимовий сезон. Дуже на це сподіваємося, але там будемо дивитися по ситуації. А от чи є у вас якісь знайомі, які перехворіли вже коронавірусом? І взагалі, от ви вірите, що реально спортсмени легше його переносять? Тобто люди, у яких є певна фізична підготовка? Мені здається, спортсмену важче переносити коронавірус, тому що після нього дуже складно повертатися у форму, тренуватися, тому що складно, тебе надовго не вистачає, там, дихальні, тому, я думаю, навпаки, спортсменам ще складніше, якщо захворіти. Так, Ярослав, ми з вами згадали про Олімпіаду, яка була перенесена на наступний вже рік, на 2021. От чи вірите ви, що вона відбудеться все ж таки, да? І як тренуєтесь, як проходить цей процес тренування? Я вам скажу, що я сподіваюся, що вона точно відбудеться, тому що Міжнародний олімпійський комітет сказав, що вона відбудеться при умовах любих, тому що там буде, може, спортсменів з різних країн на самоізоляцію раніше приїжджати, але буде, тому що Японія насамперед вона понесла багато убитків в економіці, це дуже такий спад. Тому вони сказали, треба проводити, треба проводити. І, звичайно, дуже хочеться, щоб це провели, тому що це такі змагання, найголовніші у спортсмена, і якось пропускати не хочеться. Так, ну а як взагалі готуєтесь морально, фізично, як це відбувається на практиці? От, це кожен день у вас чи як? Тренуюся я 5 разів на тиждень, це 1,5-2 години. Це відбувається технічна робота, ОФП, різні дні. І, напевно, ну, морально вже готова до Олімпіади, тому що в мене в голові це, як ми з тренером це проговорювала, що це звичайні змагання. Якось я ось змагаюся з дівчатами на комерційних, це ж одні й ті ж дівчата, ми всі дружимо, спілкуємось, тому це такі змагання, але ну, просто на рівень вище це звичайно. Але в тебе є конкурентна тільки планка. Так, Ярослава, а от тренування – це залежить і від самого спортсмена, від самої людини, від її фізичної підготовки, від її морального настрою. Але все ж таки це залежить від тої інфраструктури, яка є, скажімо, від спортивної. Да? От ваша оцінка безпосередньо, як в Україні розвинена ця інфраструктура? Добре, погано, так середньо? От ну, як? Перед коронавірусом вона тільки почала розвиватися, почали відкривати там стадіони, якісь манежі. І у нас у Дніпрі зробили з ДЮСШОР номер 3. То у нас є тепер і стадіон з нормальним покриттям, і такий міні-манеж, скажімо так, де я можу стрибати спокійно, і мені нікуди не треба їхати і ховатися, десь щось вигадувати, що ось десь треба проводити, десь треба щось змінити, щоб пострибати. Тому, я думаю, зараз це розвивається. Ну, а в порівнянні, скажімо, от ви були в багатьох країнах світу, ви бачили, як це там. Да, у нас погано, добре, чи дуже погано, чи так? Ну, у нас, не буду говорити, дуже погано, але так хотілося б краще. Тому що, наприклад, напевно, за кордоном мене знають більше, чим у нас в Україні, це точно. І там по-іншому відносяться до спорту, там приходять дивитися на чемпіонати країни, на все, і там більше реклами, їх крутять. Це спортсмени, це вау-люди, які представляють країну. А у нас дуже мало, скажімо так, реклами, і на чемпіонатах України
люди, ну, тренера сидять, там, хтось, хто приїхав з друзів, і все якось. Але ось був зимовий чемпіонат України у Сумах, і там зробили гарну рекламу, постери, бігборди. І тоді вже прийшли люди, хоч трішки підтримували і дізналися про легку атлетику. Тому що це ось виглядає ось так. Ти виграла щось там, чемпіонат Європи, срібна призерка, тебе прокрутили по телевізору, ну і все, і забули. Ну, що там, виграю і виграю, все. І люди якось отак прокрутили, о, все, запам'ятав, а потім це забувається і тому. А от від чого така ситуація не дуже приємна, з вашої точки зору залежить? Це виключно якісь фінансові моменти, все-таки Україна, ну, будемо відверті, не найбагатша країна у світі. Чи це ставлення чиновників, чи це ставлення суспільства? От чому, скажімо, вас безпосередньо, як ви сказали, там знають краще, ніж тут? Я думаю, це такий маркетинг, що треба спорт розвивати і в плані медіа, що треба його розвивати, показувати різні види спорту по всім каналам, скажімо так. Не тільки ось по які, от Дніпропетровські, там київські канали, а й такі українські там канали, Україна, новий канал СТБ, ось щоб теж реклама якась була спортсменів. Тому що тоді їм легше, і це ж теж прибутково, скажімо так, коли, наприклад, ну ось змагання проводить якийсь квиток, там поставити з хот-догами, з картошкою фрі, там, ну як це робиться за кордоном, ти приходиш і насолоджуєшся, що ти дивишся, там поїв і все, і дивишся собі якось як шоу, ось змагання. І тому це просто ось так треба робити рекламу, скажімо так. Так, тобто ви вважаєте, що це не лише проблема держави, це проблема і приватних, скажімо, ті канали, які ви перелічили, вони приватні, так, да? Тобто так. Якісь інвестиції мають іти. Да? Так. І, так, а от як, ну, скажімо, ну, відомо, що, скажімо, такі дуже великі канали, я про наш, взагалі про регіональні зараз не говорю, да? От, вони належать мультимільйонерам. Чому вони от не хочуть чи не можуть приділяти увагу, скажімо, той же легкій атлетиці, а лише, скажімо, футболу. Ну, відверто, да? От, футбол у нас так футбол, ну, у нас дуже гарно розвинений. Але всі інші види. Да, чому так? Чесно кажучи, навіть не знаю, але, напевно, вони ще не розпробували цей смак грошей, які може принести інші види, тому що багато зимові види у нас цікаві, і якось зимові види теж не розвиваються, тому що у нас нема де їм тренуватися, вони там щось вигадують на старих. Легка атлетика, це стадіони, це все, ну, я думаю, але я думаю, колись ми прийдемо к тому, що спорт – це невід'ємна частина країни. Так, ми з вами заговорили про гроші, власне. От стосовно грошей, наскільки спортсмен в Україні може вважати себе забезпеченим, якщо він живе, скажімо, тільки на ті там гранти чи на ті фінансові дотації від держави, які він отримує за якісь перемоги? Чи можливо це взагалі? Це залежить від того, якого рівня спортсмен. Якщо ти виступаєш тільки на рівні області, а там на Україну навіть не можеш поїхати виступити, то, звичайно, ти не будеш отримувати якусь зарплату. Але коли ти вже у збірні України, ти показуєш результат, там кандидат майстер спорту, майстер спорту України, тебе ставлять на зарплату і ти отримуєш гроші, то да. І коли ти топовий ще спортсмен, в принципі, в тебе є комерційні змагання і за це теж платять гроші. Так, Ярослав, от ми з вами перед ефіром так трохи говорили про спорт і політику, да, що ви, скажімо, не збираєтеся. Ні, не збираюся, не хочу нікого. Да. Хоча є певні спортсмени, які є там, да, у так. політиці. Ярослава, я хотів у зв'язку з цим вас запитати. От, можливо, там не увага до легкої атлетики, тої ж, да, пов'язана з тим, що легкоатлети, такі професіонали, як ви, туди не йдуть. Тобто, якби ви були, скажімо, там, в якійсь Верховній Раді, вам 19 років, через 2 роки вже можете балотуватись туди, зараз маєте право голосувати, да? Чи кудись навіть в кабінет міністрів, да? І привертали увагу до цієї галузі, і йшло би відповідне фінансування. Ви про це не думали? Я про це, чесно кажучи, не думала, але зараз у нас з легкої атлетики у парламенті Ольга Саладуха є, і вона пішла теж захищати права спортсмена, і ще у боротьбі Жан Баленюк. Але насправді я не знаю, я б не хотіла туди йти.
І взагалі не хочу зв'язувати з політикою, тому що в політиці сидять люди, які в цьому розуміються, і якось їм краще про це думати. Ви знаєте, зараз... можна посперечатись, починаючи з президента. Тут ми такі моменти торкатися не будемо, да? Тобто, оскільки ми можемо відверто сказати, що до своєї нинішньої посади він фактично не займався цим, лише з точки зору сатири. Ярославо, все-таки ваше ставлення хотілося би дізнатись. В політику ви не збираєтесь, але тим не менше, вас багато і в телевізорі, і зараз показують ваше ставлення до суспільної уваги. Тобто вам це подобається, вам це не подобається. От як? Звичайно, подобається, коли запрошують на інтерв'ю, показують на телевізорі, тому що це все ж таки реклама спорту, легкої атлетики, і треба йти. І мені подобається говорити і на камеру, і так, коли в мене беруть інтерв'ю після змагань, ось в аеропорту зустрічають, там беруть і тут, у студії, мені дуже приємно сидіти і говорити, тому дуже круто це. Дуже круто. Дивіться, але все ж таки, якоїсь втоми у вас немає від цієї суспільної уваги, чи не заважає вона вашій безпосередній діяльності? Зараз ні, це треба скомбінувати все, але раніше, звичайно, коли приїжджали, там дзвонили і говорили таким тоном, нам треба вас відзняти для сюжету, все, це точно, ми можемо приїхати на тренування, познімати вас, то ми вам не будемо заважати, але ж ми всі знаємо, як це проходить, це приїжджають, знімають, тобі треба показувати різні вправи для відео, потім давати інтерв'ю, і це відволікає. Тому, коли йде підготовка до змагань, то ми цього не робимо, ми відмовляємося. Але коли вже такий міжсезоння йде, то це вже можна приїхати, познімати тренування там і дати інтерв'ю. Угу. Ярослава, як ви самі себе відчуваєте? Да? Тобто ви як людина змінилися, і, можливо, ваші друзі говорять про те, що ви змінились дуже сильно внутрішньо від того, що ви є чемпіонкою світу і гордості не тільки Дніпра, а всієї України. Ні, я не змінилася, я залишилась такою милою дівчиною і простою, тому що, я думаю, завжди треба залишатися собою і не змінюватися. Тому, змінюватися в кращу сторону, це звичайно, розвиватися там все, але ось так, як говорять, щоб зірку поймала, то ні. Ні. І думаєте, що в майбутньому таке вам не загрожує? Сподіваюся, ні, але якщо і поймаю, то мені тренер зразу це скаже одразу і друзі, але я думаю, ні. Що ж, Ярослава, я бажаю вам всіляких успіхів, дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з чемпіонкою світу Ярославою Магучих. На все добре.